який мій сьомий гараж. І то всі такі, всі гарні, чисті, пусті, нема нічого в ньому. Тільки один прохід, щоб вона була дойти. І два котики, один і другий, котрі охороняють гараж. Замість вівчарки котики. Покажи, не кажи. Та чу, називається чудо-гараж, чудо-гараж. Тут так, що тут вона як у лісі, треба по компасу йти у гаражі, щоб дійти ліжко. Дивись, о, зніми ту вікону там ще, чуєш? Вікону зніми, кинь в інтернет, чуєш? Старовинна вона. Це старовинна вікона, дерев'яними гвоздями вбита. Святий Ніколай, Ісус Христос і Марія Магдаліна. То старовинна, десь 300 років чи більше і років. Очі в нього дивляться, як живі. Краски, такі краски, що не портяться. Вони стільки 300 років, вони одинакові. Які були, такі і є. Ну, хто скільки... Первоначальна ціна, а хто скільки дасть. А там далі будемо говорити. З ціною зійдемося. Ну дуже, але краски тут таких красок немає. Таких зараз ніхто не намалює в житті. Бо то 300 років назад і коні ті. Святий Ніколай, це отако. Тут відправляється. І то на полотні мальовано, і краски такі, що вони скільки років, вони такі самі, як були, як зразу намальовані. Ну, а ціною будемо говорити, хто скільки, первоначально хто дасть, а далі будемо говорити.